Локус. Слідами руїн. Харків. Одне з найбільш густонаселених міст України, великий центр підприємництва і культурного життя, який також вважають містом фонтанів та чисельних скульптур, одним з найбільш зелених міст країни. Ботанічний сад, Саржин Яр, парк Горького, екопарк Фельдмана, Харківський лісопарк і набережна річки Лопань. Дивовижні місця для відпочинку від завжди пульсуючого ритму міста на лоні природи. Харків, який входить в топ-200 найбільших міст світу, стало дивує і радо встановлює рекорди. Тут найдовші лінії метрополітену, які тягнуться на 40 кілометрів. Барбашова – найбільший ринок в Європі, площа якого становить 75 гектарів. Благовіщенський собор – найбільший кафедральний собор у Східній Європі. Харківський аеропорт – теж один із найбільших в країні. Харківський національний університет – один з найстаріших і найбільших вузів Східної Європи. Найбільша площа в Європі, яка займає майже 12 гектарів, також розташована в Харкові. Незважаючи на радянське минуле, архітектурна композиція Площі Свободи і сьогодні виглядає модерно. В межах площі також знаходиться будівля Держпрому, грандіозної монументальної пам'ятки радянського конструктивізму, перший радянський 13-поверховий хмародер, обриси якого є найбільш впізнаним символом міста. У центральній частині міста зберіглася старовинна архітектура. Будинки, що колись належали заможним купцям і підприємцям, нині є взірцями культурної спадщини регіону. В місті велика кількість галерей, театральних та мистецьких центрів, діє органний зал і філармонія. Свого часу в Харкові жили три нобелівських лауреати – біолог Ілля Мечников, економіст Саймон Коваль і фізик Лев Ландау. 1932 року у Харківському фізико-технічному інституті під проводом групи Георгія Латишева вчені вперше розщепили атомне ядро. А з 1939 року саме на Харківському паровозному заводі імені Малишева почали серійне виробництво одного з найвідоміших танків у світі – Т-34. Через російську агресію 2022 року інфраструктура Харкова зазнала масштабних пошкоджень та руйнувань. Внаслідок обстрілів будівлі мають такі ушкодження, яких європейці не бачили з часів Другої світової війни. Палац праці, місто Харків. Архітектор Іполіт Олександрович Претро. Стиль – неокласицизм. Шестиповерхова будівля з трьома внутрішніми дворами входить в архітектурний ансамбль Майдану Конституції – та вважається унікальним взірцем урбаністичної забудови початку ХХ століття. 1901 року імперське страхове товариство «Росія» викупило земельні ділянки майже всієї південної частини центрального кварталу міста Харків. 1914-го – початок будівництва прибуткового будинку товариства. 1916-й – завершення будівництва прибуткового будинку товариства на 260 житлових квартир. 1919 року будівля була націоналізована радянською владою і отримала назву «Палац праці». В її приміщенні облаштували Народний комісаріат праці та Всеукраїнську раду професійних спілок. 1937 року архітектора будівлі Іполіта Претра репресували і розстріляли. З 1941 по 1943 роки під час німецької окупації міста будівля не постраждала. У післявоєнний період будівля й надалі виконувала адміністративно-житлову функцію. 2020 року будівля отримала статус пам'ятки архітектури місцевого значення, а 2 березня 2022 року будівлю частково зруйновано внаслідок ракетного удару Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Серед багатьох зруйнованих споруд
Харкова насправді одним з найтаких більших, і який формує площу Конституції, є так званий Палац праці, а раніше це було будівля страхового товариства «Росія», побудованого на межі 19-20 століття. І, хоча це такий яскравий приклад стилю чи пізнього класицизму, чи раннього модерну, але це будівля, яка вписується в низку подібних об'єктів, які є в Києві. Якщо ми говоримо про Львів, це страхове товариство «Дністер», схоже за своєю функцією. Отже, це певна страхова спілка, задача якої була помагати і фінансувати будівництво різних об'єктів в центральній частині Харкова. В радянські часи ця будівля була націоналізована, там, відповідно, було щось на зразок об'єднання профспілок. Знову ж таки, у Львові ми маємо теж подібну будівлю Каслера на колишній академічній тепер проспекті Шевченка. І в цьому сенсі ця будівля є цінною для історії архітектури і в її типологічному розвитку, і те, що в 22-му році ця будівля була суттєво зруйнована, і постало доволі багато запитань, що ж робити з цією будівлею в майбутньому. З одного боку, вона не є якимось яскравим зразком архітектурних рішень, хоч це і велика будівля, і в центральній частині міста, і яка формує одну з важливих центральних площ Харкова. З другого боку, як я вже сказав, це історична будівля, без якої важко уявити взагалі архітектурний контекст початку ХХ століття. І навіть те, що колись це було страхове товариство саме Росія, на мою приватну думку, такі будівлі треба зберігати, відбудовувати як пам'ять історії розвитку наших міст. Але з другого боку, ми маємо чудову нагоду надати їй абсолютно нове звучання. Ми знаємо цей будинок профспілок на Майдані Незалежності, який теж був практично повністю зруйнований в часи Революції Гідності, але в дуже короткий термін він був відбудований у задуманому вигляді. Сьогодні є будівля, яка формує Майдан Незалежності. Трагічні події пов'язані з подібною будівлею профспілок в Одесі. Тобто тут ми маємо харківський приклад, і ми знову повинні говорити, а яка повинна бути нова історія цієї будівлі. З одного боку, це може бути і як нова адміністративна будівля, яка виконує як громадську функцію для роботи різного роду громадських організацій, об'єднань, муніципальних структурних підрозділів, так і бути місцем, де громадяни збираються, де працюють коворкінги, де з'являються різного роду місця для молоді, для містян, які безпосередньо дбають про своє місто. І лишаючи зовнішню історичну оболонку, насправді всередині це може з'явитися абсолютно нова будівля, сучасна, світла, яскрава, яка з новим поглядом дає нове життя саме для цього об'єкту в центральній частині міста. І не захоплюючись надзвичайно реставраторським відновленням, зберігаючи історію цієї будівлі, ми можемо отримати справді якісний зразок сучасного об'єкту в центральній частині Харкова. І я переконаний, що саме таке майбутнє її чекає.